Не дивлячись на те, що після Революції Гідності відбулася масштабна люстрація, на державній службі залишились посібники президента-втікача Януковича. Так, заступник голови адміністрації Януковича Олег Рафальський замість того, щоб перебувати за ґратами за злочини режиму та вбивства на Майдані, є директором Інституту політичних та етнонаціональних досліджень. Стоп корупції в рамках розслідування приїхали за адресою житла Рафальського, де він офіційно проживає, яке знаходиться в самому центрі міста на вулиці Володимирська. Консьержка підтвердила, що там проживає рідний брат та посібник Олега Рафальського Ігор. А ви чому говорить консьержка, що здесь проживає? Я бачу нічого консьержки. Відвідавши квартиру, активісти зустріли вірогідну дружину Ігора та її сестру. Що раз вам говорю, ви ще? Побачивши журналістів та активістів, вони почали тікати та лаятись. За інформацією журналістів, авто Рафальський ставить на паркінгу сусіднього будинку, куди й вирушили жінки, а за ними й активісти. Там провели акцію, аби донести громадськості суть бандитської діяльності Рафальських. Рафальський був тим, хто грабив, вбивав українців з 10-12 років. Потім оказався директором некого інституту політики, на Кутузова 8 знаходиться. Після чого відвідали другу квартиру, яка офіційно належить Рафальському, та також знаходиться в центрі столиці, на вулиці Ярославів Вал. Там виявили офіс якоїсь компанії. Працівниця визнала, що вони знають Олега Рафальського. Олег Рафальський, да. Нет, здесь. А хто ви снимаєте? Що? Да. Значення у них, да? Ну, їх здесь нет. Ну, у них снимаєте. Паша. Чо? До свидания, нет. Пожалуйста. До свидания. Выходим? Да, выходим. Спрашиваю, здесь Рафальский проживает или что это? Вы снимаете еще одну? Здесь никто не проживает. Но Рафальского знаете, Олега Рафальского? Игорь Рафальский. Ну, давайте без комментариев, выходим, пожалуйста. Подождите, вы ничего не делаете? Частная собственность. Выходим. Я вижу, это офис какой-то. Выходим. Что выходим? Що говорить про зв'язок компанії з бандою Рафальських? Стоп корупції доб'ється арешту посібника кривавого диктатора Януковича.